Доброго ранку. В нашій студії вже Сергій Мироненко, співак. І от знаєте, зараз яскравий приклад того, що мрії збуваються. Я пам'ятаю, 2014 рік, коли ви співали пісню «Я за тебя умру». Я... Перепрошую, який рік? 2014, якщо не помиляюсь. Ні, то було в 2004 році. Вибачте, чи третій, чи четвертий. Я така ще, боже, який він крутий. І ось зараз Сергій Мироненко у студії. Я серйозно кажу, це правда. Чого ви так готувалися до цього ранкового ефіру? Доброго ранку, вітаємо вас. В місті Миколаєві ви вперше розказуєте, як у вас взагалі настрій? Ні, в Миколаєві настрій супер. З самого ранку настрій дійсно супер. В Миколаєві був, але дуже давно. Наш туман вас не злякав сьогоднішній? Ні, круто. По-своєму круто. Угу. Тобто перше чи не перше? Не вперше ви в Миколаєві? Не вперше. Був, але дуже давно. Угу. Наскільки був, давно? Ну, років так... 8 тому. Угу, це така достатня цифра. Отже, я вам сказала, що ми пам'ятаємо вас із програми «Шанс», «Караоке на Майдані», ви брали там участь. І от нещодавно в інтерв'ю ви сказали, що настав той час, коли ви маєте показати свою творчість людям. Чому саме зараз? Чому саме сьогодні? Ваші кроки життєві, розкажіть про них. Ну, можливо, на той час не було такого досвіду. Угу. Потрібно було працювати над собою, працювати над репертуаром і тому подібне. Але зараз я вважаю, що вже прийшов той час, коли можна все показати. Цікаво. Сподіваюсь, сподобається. Це буде ваш дебютний альбом, правильно? Так, так, професійно все, то як кажуть, це буде дебют. Тобто співаєте ви давно, але альбом лише зараз маєте виписати. Скільки роботи, готували. Власне, скільки роботи вклали в цей альбом? Як давно почали готуватися? Коли ви зрозуміли, що ви хочете от випустити альбом? Ну, з півроку десь такого часу. Десь півроку готувалися. Це не багато часу. Ну не багато, але кожного дня потрібно над цим працювати. Кожного дня. От знов таки, ви кажете, досвід набиратися, досвіду. Яким чином ви його набиралися? От тому що зараз дуже багато зірок, там які я виступив, я вже зірка, там в мене є пісня. Ви кажете, що треба плідно працювати, що це багато років. От прокоментуйте це. Ну, моє кредо, так як ви кажете, зірки приходять, розказують, як і що. Ну. Для мене головне залишатися людиною, залишатися собою, залишатися людиною, а не говорити, що я там тому подібне. То тут будуть вирішувати слухачі і глядачі, як подобається або не подобається. Про що вам подобається співати? Про що зазвичай співаєте? Ну, буду говорити так, в моїх піснях я намагаюся передавати те, що я відчуваю. Я думаю, що це кожному знайоме відчуття. Тобто все ж таки про почуття, про кохання. Ну і взагалі про всі емоції, людські емоції, як би то кажуть. І сподіваюся, що достукатися, можливо, так своїми піснями до слухача. Угу. Що ви хочете донести? От достукатися, да? От такий найголовніший ваш меседж. Оце буде, можливо, так інтригою, або просто слухайте пісні. Прем'єра 8 листопада, так? Ні, прем'єра у нас відбудеться офіційно 29 листопада, так, угу. На всіх цифрових площадках. Ну, знову ж таки, буду сподіватися, що сподобається те, що ми робимо. Що вас надихає? Від чого ви черпаєте це натхнення і бажання завжди творити, щось робити? Життя і час, як швидко плине. Тобто ви завжди квапитесь все встигнути? Ну, намагаємося. Ну, постійно, мабуть, так. Кожного дня треба те зробити, туди поїхати, те зробити. Не встигаєш. Знову, добре, на слідуючий день все зробимо. Ви зранку каву встигаєте випити чи ні? Що буває. Починається от ранок співака? Але не так полюбляю каву, як чай. Зелений чи чорний? Зелений. Ну, це бліц-опитування. Скільки цукру? Так. Без цукру. Без цукру. Супер. Дивіться, знову таки, з вашого інтерв'ю ви казали, що на сцені треба віддаватися максимально. Так. Як ви відчуваєте ту енергетику глядача? Чи відчуваєте ви, подобається йому чи ні? Як ви утримуєте? Оце ж так важливо, контакт. Ви то задля них виступаєте на сцені. Так, звичайно. Тут без заперечень. В першу чергу завжди є хвилювання. Ви завжди хвилюєтесь? Завжди. Я вважаю, що колись один мій найкращий друг сказав так, запам'ятай, знаєш, якщо не хвилюєшся взагалі перед своїм виступом, то ти не можеш себе вважати, я не знаю, там, зіркою, співаком, настоячим співаком. Ну, а чого ви боїтеся? Голос у вас є, пісні знаєте, там музиканти допоможуть. Завжди є хвилювання, як
сприймуть слухачі, глядачі. Ти виходиш на сцену, ти вітаєш всіх і дивишся, але отут спрацьовує. Спрацьовує, думаю, як сприймуть, що буде. І от, якщо ти дивишся до середини пісні, якщо все добре, аплодують, все, можна видихнути. Тоді можна відпрацьовувати по повні. Можна... Такий лайфхак для тих, хто прийде на концерти ваші, що одразу потрібно аплодувати, щоб глядачі зарядити так позитивом. Глядачам нічого це не коштує, а нам приємно. Так, зрозуміло. Ви плануєте тур, так? Так. По Південній Україні, якщо я не помиляюсь. Так, Південна Україна на стачі. Чому по Південній Україні на початку, а потім вже всеукраїнське буде, правильно? Ну, у нас буде не тільки Південна, у нас планується взагалі по Україні. Так. Ми ж все-таки з України, так. Потрібно по Україні скрізь робити виступи, я так вважаю. Але там, як скаже моя велика команда. Угу. От, і тур планується у нас... Це, можливо, навіть вже не таємниця, в слідуючому році, з весни. На початку весни. Як ви ставитесь до фонограми? Тому що багатьом сучасним виконавцям вона допомагає, наприклад, там, танцювати активно, шоу створити. Фонограму що ви маєте на увазі? Під час виступу. Підспівувати, скажімо так. Просто відкривати рот, кажуть, так? Так? Це плюс, кажуть, фонограма плюс. Під плюс – ні, я категорично проти. Працювати під плюс. Чому? Чому? Я вважаю, що твій слухач, крім того, що він слухає тебе там на радіо, дисках, на цифрових десь площадках і тому подібне, він повинен чути не тільки тебе, так як записано було на студії. Це суто моє таке, я не знаю, кредо, можливо так. Він повинен слухати тебе, глядач і слухач повинен тебе чути насправді, як ти співаєш. Тому я за те, щоб всі співали вживу, як кажуть. Принаймні на концертах. Так. Тому що так ми можемо послухати, в принципі, записи. Так, хочеться вас попросити заспівати зараз. Ну не буду, про кліп поговоримо. А я би попросила, так Ірина просила. Ну я готую людину, я ж не можу, ну заспівайте мені. Про кліп «Одинокий і гордий». Розкажіть про цей кліп, про цю пісню. Не хочу бути одиноким, гордим. А чому ж співаєте про одинокого? Ну давайте про зйомки, про кліп. Я думаю, що... Пісню, в першу чергу, завдякую дуже вдячний композиторові і слова Олександра Войвудського, музика Геннадій Крупник, коли запропонували нам цю пісню, ми послухали, дійсно, є свої моменти, які можна з цієї пісні взяти. І тому, я думаю, слухач, коли буде чути цю пісню, кожен для себе, мабуть, щось візьме. Я думаю, що це відчуття, яке я передаю цій пісні, буде дуже багатьом знайомим. От. Кліп. Що з приводу кліпу? Значить, тяжко вам було. Робота тяжка, дійсно була, да. Зйомки. Гантелі чи диван? Гантелі? Так, чому тяжка? Психологічно було важко, чи як? Це тяжко. Чи організувати? Якщо ви думаєте, що це дуже просто, то ви помиляєтесь. Це дуже тяжко, насправді. Велика команда над цим працює. Дякую такій великій жінці, режисеру Тата Біленіна, яка почула, можливо так правильно, почула мене, почула нашу команду і зробила все так, як, ну, так, як зараз ми бачимо цей кліп. І я вважаю, що робота в нас вийшла на всі 200%. Зрозуміло. Час летить, от у вас запитання. Обіцяла, що його запитаю. Ваша мрія, от про що ви мрієте? Ну, якщо ви можете про це сказати, да, бо не кожен говорить про те, що він мріє. Такі питання з самого ранку. Про що ви мрієте? Ну, з самого ранку, в першу чергу, я мрію про чай. Ну, ми можемо здійснити цю мрію. Але, якщо говорити глобально, мрію жити, навіть не одним словом, якщо кажуть, то жити і кайфувати від життя. А рецепт от кайфу від життя дайте, будь ласка. Ну, тому що дуже багато подій. Я чому питаю? Ми люди такі вразливі істоти. От нам десь новина погана, все, ми вже ходимо ніякого кайфу. От ваш рецепт дайте, щоб всі почули. А потім скажуть, і для чого нам твій рецепт? Ми самі знаємо, як це робити. Ну, тут як? Кожного своя мрія, я вважаю, що і вона повинна бути. І потрібно йти до своєї мрії. Якщо цього не робити, то життя не цікаве.
потрібно постійно бути в цьому колі, постійно рухатися, не сидіти на місці. І незважаючи на те, скільки років ти до цього йдеш? Так. Так? Так, я вважаю, до побідного. А якщо хочеться все кинути? От буває таке, що хочеться покинути. Ну не виходить у мене. Ну, наче... Ви знаєте, у мене теж у вас було таке? Звичайно, звичайно. Я теж, як і всі люди. У мене теж були моменти, коли з півроку я взагалі не міг нічого. Не хотілося, не те, що руки опускалися і казав собі, можливо, я не тим займаюся. Можливо, це не моє. Ну, а якщо не цим, то чим? Не виходить, не знаю. Ну, чим би ви? Руки, ноги є, пішли б, не знаю, взяли копати картоплю там чи ще. Угу. Я, не, я насправді я не гордий. Я можу взяти лопату. І не самотній? Ну, якщо одинокий. Ні, я не самотній, у мене велика команда. Це моя сім'я, це моя робота, моя команда, вона велика. То чому я самотній? Я не самотній. Я б сказала, що не всі хотіли почути таку відповідь, хотіли більше розгорнуто, але я промовчу. Ви кажете, що ви зранку вам важко. Ні, вам легко. Ну що, презентація, да, вашого кліпу в нашому ранковому ефірі не одинокий і гордий, але в даному кліпі одинокий і гордий Сергій Міроненко. Ми вам щиро дякуємо. Дякуємо, що ви до нас завітали і подарували нам і нашим глядачам гарний настрій. Дякую. А ми зараз слухаємо музику і дивимося кліп. Я из тех, кто был просто доверчив. Я не камень, я всем сердцем любил. Без любви стало попросту легче. Я остался один. Одинокий, гордый, как ветер свободный. Подбираю аккорды к мелодии жизни своей. Одинокий, гордый, как ливень холодный. Уже долгие годы в оковах страстей. Одинокий, гордый. Не умею я словами любить, но умею быть искренне верным. Свое время я не стану дарить тем, кто сердце дарить не умеет, но сумеет разбить. Одинокий, гордый, как ветер свободный. Подбираю аккорды к мелодии жизни своей. Одинокий, гордый, как ливень холодный. Уже долгие годы в оковах страстей. Одинокий, гордый, как ветер свободный. Подбираю аккорды к мелодии жизни своей. Одинокий и гордый, как ливень холодный. Уже долгие годы в оковах страстей. Одинокий, гордый, ветер свободный. Подбираю аккорды к мелодии жизни своей. Одинокий, гордый, как ливень холодный. Уже долгие годы в оковах страстей. Одинокий и гордый.